Близько 50 кілометрів від Маріуполя до Чермалика ми приїхали з подарунками і Святим Миколаєм. Дітлахи вже у залі, і вони готові до святкувань та змагань. Спочатку з'ясовуємо, хто найголосніший. Потім хто найшвидший. Сьогодні конкурси, танці і веселий настрій. А вчора противник знов обстріляв околиці села, розповідає директорка школи. Вони це слухають кожен день і вже до цього звикли, як це не страшно звучить. І будь-який праздник, як бальзам на душу. Четвертокласниця Настя каже, свято для них стало неочікуваним. Ми танцювали, ми отримали подарунки, сладості багато. І сьогодні місто Вітерка прийшла на праздник. Веселилися разом з новорічним Оленем і загадували бажання зі Святим Миколаєм. Майже усі дівчатка мріють про одне. Я загадала, щоб закінчилась війна і щоб всі бажання збулись, щоб отримати щенка і котенка. Мрії зійшлися і у хлопців. Усі, як Данило, просили зброю, та не тільки іграшкову. А я справді хочу снайпер. А навіщо тобі справді зброя? Щоб захищатися. Від кого? Від чужих. Аби відволікти їх від війни і повернути у дитинство. Саме тому наша команда вирішила влаштувати свято дітям із Чермалика. Але якщо у Маріуполі діти мають змогу прийти до ялинки або погуляти по парку кожного дня, то діти, які живуть у прифронтових селищах, цієї можливості не мають. Тому ми приїхали саме сюди. Насправді відпочивали разом з дітьми. Ми теж веселилися, танцювали разом з тою програмою, яку підготували Олень і Святий Миколай. У молодших класах усього 30 учнів. У селі кажуть, головне, аби дорослі пам'ятали про те, що тут живуть діти і дбали про їхнє майбутнє. Дівчата загадали в день Святого Миколая домашніх тваринок, а хлопці – зброю. Ці діти знають ціну миру і мріють про безтурботне свято, яке ми їм і спробували подарувати. Валентина Чурікова, Віктор Зубенко і уся команда телеканалів «Сігма» і «Донбас».